Анастасія та Поліна – терновські сестри. Дівчата у березні разом з родиною до Луцька приїхали з Маріуполя. Дев'ятирічна Анастасія розповідає, там 4 роки займалася бальними танцями, усі нагороди залишилися вдома. Виїжджати з рідного міста, каже дівчинка, було страшно, а залишатися небезпечно. Бомбили сильно, там не можна було. Ми спочатку сиділи вдома, ну і переходили в підвал один, а потім перейшли в другий, бо тут був дуже пильний і дихати не було чим. Торік Настя навчилася працювати у техніці оригамі. Допомагає їй 6-річна сестричка Поліна. Зараз в обласній бібліотеці для юнацтва дівчата проводять майстерки для інших дітей. Я просто вже один раз зробила це оригамі, другий вже навчилася і все. Я можу йти показувати. На майстерки з дівчатами приходить їхня бабуся. Зінаїда Доля розповідає, у Маріуполі її родина жила на лівому березі міста. Найпершими відчули на собі обстріли російської армії. Там страшне. От наш будинок розстрілювали просто з танка. Будиночок такий двохповерховий, 8 квартир. Наша сторона вся розбита. Жалко всього, що залишилося там. Разом з 2 дітьми на майстерку прийшла Леся Дідух. Жінка розказує, до Луцька приїхали зі столиці наприкінці березня. Такі заходи їй допомагають відволіктися. Всі ті прильоти, які були в Києві, це був наш район. Думаю, вже скоро, на жаль, будемо їхати додому, бо вже, може, школи. Дуже непонятно, не знаю, що там буде. Подивимось. 18 дітей разом з дорослими виготовляли метеликів з паперу. Заняття для них проводила Анастасія. Дуже подобається і дуже складні. Можна ще порвати його, звичайно. І потім все, нема. Оці от згиби всі робити. Непонятно, як їх робити. Але результат як тобі? Але результат виходить прикольним. Буває важко, бо він рветься швидко, він крепко не тримає. Анастасія та Поліна готують виставку у техніці оригамі. Говорять, усі зібрані гроші з продажу передадуть для Збройних сил України. Я хочу, щоб війна закінчилась просто скоріше. Надія Панасюк, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.